Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Того часу приступили до Ісуса учні і кажуть Йому: «Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш?» Ісус озвався: «Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх. Це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму». Тоді Петро заговорив до нього і каже: «З'ясуй нам ту притчу». Він відповів: «То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить, а те, що з уст виходить, іде з серця і сквернить людину? Із серця бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину». Ісус вийшов звідти і пішов у сторони Тирські та Сидонські. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо в словах Ісуса про те, як берегти насправді своє серце і що означає насправді бути біля Бога. Чуємо в цих приписах книжників і фарисеїв, які із 10 заповідей Божих розписали надто багато правил, які слід заховуватися, щоб бути чистими, тобто, щоб могти приступити ритуально до зустрічі з Богом. Ісус показує насправді, що ці людські приписи, розписані людьми, вони є важливі в тому контексті, але є тільки Але найважливішими стають тільки тоді, коли людина хранить своє серце. Ми дуже часто звертаємо увагу на те, що є зовнішнє. А сьогодні Ісус нам показує завжди і запитує: а що є у твоєму серці? Ми також вміємо ділити, казати, ця людина є добра, ця людина є зла, оцінюючи зовнішні вчинки. Натомість не знаємо, що є в серці людини. Не знаємо, чи насправді вона полюбила зло, чи просто не вміє робити по-іншому. Сьогодні Ісус запитує нас, учнів, сучасних учнів Його, про те, чи ми знаємо, що є в нашому серці. Чи ми вміли подивитися разом з Ним, разом з Його милосердним та справедливим поглядом, чим є переповнене наше серце. Чи ми часом також не є сліпими і глухими і німими свідками приязні з Ісусом. Бо кожен учень є своїм життям, дає свідоцтво життя Ісуса. А дуже часто тому, що в серці маємо ці всі духовні хвороби, які нас роблять нечистими, насправді стаємося, як казав вчора Ісус в Євангелії, тими, хто устами промовляє, але насправді серце є далеко, або стаємося просто сліпими, німими та глухими учнями і свідками, які не можуть ані переконати, ані навернутися до віри. Господи Ісусе Христе, своїм словом торкнися і зціли нас із наших духовних хворіб, із нашої скверни. Хай Дух Святий, якого ми отримали, наповнює і зціляє нас, провадить нас дорогою правди, щоб ми могли єдиними устами, єдиним серцем свідчити Твоє Євангеліє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.